Підстав вважати, що захворюваність починає принаймні знижуватись, наразі немає. Вже сьогодні можна прогнозувати зростання захворюваності за останній тиждень, це третій тиждень 2016 року, і перевищення епідемічних порогів по області. Скажімо, за вчорашній день зареєстровано 2026 випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Така кількість була вищою, ніж попереднього дня. Так само досить великою кількість звернень за медичною допомогою відмічалось впродовж вихідних днів. Тому наразі говорити про хоча б стабілізацію ситуації з тим, щоб можна було вже констатувати певне зниження, наразі зарано.